Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал SweetSmoke. Ми продовжуємо нашу подорож і знайомство з європейським кальянним ринком. І сьогодні на столі у мене стоїть кальян від німецької компанії Wiro, модель Evoque. Чи є в ньому щось особливе? Сьогодні спробуємо це дізнатись, також розберемо його переваги, недоліки, і я спробую відповісти, напевне, на найважливіше питання. Чи вартий Wiro Evoque уваги? Тому не витрачаємо час, поїхали! Evoque. Модель доволі цікава. Я б навіть сказав трішки дивна. Тому для того, щоб всі пазли зібралися у нас в одну суцільну картинку, я хочу трішки змінити структуру цього відео. І розпочну з ціни. Вартість шахти. Я хочу нагадати, що в комплектах компанії Wiro у нас не йдуть шланги, мундштуки, це все ми маємо купувати окремо. Тільки шахта вартує 145 євро. Так, запам'ятали, 145 євро за кальян із нержавіючої сталі. Транспортується він ось в такій коробці. Кольори Wiro мене дуже приваблюють. Чорний, жовтий, це все досить гарно гармонує. Якщо ми подивимось всередину, то перед нами відкривається просто величезна кількість різних деталей. І це схоже на якийсь конструктор. Це все дуже якісно, дуже гарно запаковано, але пакування ж не вартує таких грошей. Тому давайте розбиратись, що в ньому такого цікавого. Коли я казав дивний, я одразу хочу вставити ремарку, я нікого не засуджую. Кальян Evoque задумувався як кальян для компанії. Для того, щоб до нього можна було під'єднати ще декілька шлангів. О, ну все зрозуміло. Жека зламався. Він почав робити відеоогляди про кальяни на 2 шланги. Так, але не зовсім. Давайте поясню. По-перше, так. Це кальян, до якого можна під'єднати 2 або навіть 3. Якщо продувка не потрібна, можна навіть і 4 шланги. Можливо, в Німеччині це популярно. Можливо, нормально дути в 3 шланга в компанії сидіти. Але хочу сказати, що ця система досить продумана, і кожен, хто користується кальяном, може курити і не заважати іншому сусіду. Але, я знаю, про що ви зараз думаєте. 145 євро і кальян для компанії, ну, це якби жесть. І якби це було так, то відео можна було б вже й завершити. Але тут є декілька цікавих особливостей. Так, звісно, відмінне шліфування, всі деталі зроблені ідеально, тому що це німці. Але ви платите не тільки за якість, а також за технологію. І перш ніж ми до неї перейдемо, я хотів би повністю підбити всю ціну на даний кальян. Як я і казав, шахта вартує 145 євро. Якщо ми хочемо придбати додатково ще колбу, також Wiro видаває свої колби, це буде коштувати вам 180 євро. Також мундштук. В них є дуже багато різних варіантів. Самий оптимальний для цього кальяну – це звичайний карбоновий мундштук на 30 см. Він вартує 18 євро. Можна придбати такий, як у мене, на 40 см. Він буде коштувати дорожче. Можна з епоксидкою, але сама класична ціна – це 30 см, 18 євро. Чашка додатково коштує 15 євро і шланг 9-10 євро. І все разом докупи у нас виходить більше 200 євро. Можна ще персоналку сюди приплюсувати, вона близько 10 євро коштує. Це досить небюджетно, враховуючи те, що Wiro – це компанія, яка намагається робити якраз такі більш бюджетніші речі, ніж компанія Aion. Wiro – це дочірня компанія їх. І разом з цим ми купляємо кальян за 200 євро. Для того, щоб курити в 3 шланги? Я думаю, що команда Wiro також сиділа, чухала потилицю і думала, ні, це не проканає. Тому треба зробити ще щось. І вони таки зробили. Evoque – це досить адаптивна модель. Перше – це те, що його може використовувати декілька людей. Друге – це те, що тут можна змінювати продувку під час сесії куріння. Все, що для цього необхідно зробити, це повернути важіль, і тепер наша продувка буде йти з отворів, які йдуть
навколо нашої основи. І виглядає це доволі гарно. Ні, ну так би зразу і сказав, що тут можна продувку змінювати, тоді одразу ж на кальян по-іншому можна дивитись. Але це також не все. Хлопці сиділи і думали, як надати йому більше варіативності. Зміна продувки – це непогано, але таке вже є у багатьох. І так, продувка кльова, механізм доволі цікавий. Але давайте ще щось додамо. Зараз я хочу звернути увагу на кільце, яке прикручується до основи, надягається ущільнювач, і кальян можна використовувати з класичними колбами. А якщо ми це кільце знімемо, то кальян можна буде використовувати з колбами на різьбі. Вам не потрібно купляти декілька різних шахт для того, щоб міняти колби. Ні, про це компанія вже подбала. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Що робити, якщо у вас трішки нижча колба? Купляти нову? Ні. Команда Вайро вже про це подумала, і погружна частина шахти ділиться на дві частини. Якщо ти хочеш, ти можеш використовувати колби трішки менші. Тобто кальян робиться максимально адаптивним. Хочеш класичну колбу по висоті, хочеш трішки менше, хочеш колбу з різьбою. Є багато різних варіантів. Воу, ну стільки всього, в принципі, прикольно, але це ще не все. Я забув одразу сказати, що в комплекті йде декілька різних кульок. Одні йдуть металеві, інші йдуть пластикові. Для чого це зроблено? Одну загубив, щоб можна було другу додати? Ні, справа не в цьому. По-перше, хочу сказати, що кульки йдуть різні. Для продувки з шахти ми використовуємо великі кульки, для продувки з основи йдуть кульки маленькі. І там вони є і металеві, і пластикові. І зроблено це для того, щоб ви могли підібрати для себе максимально зручний варіант покуру. Якщо ми додамо сюди металеві кульки, то продувати нам потрібно буде дещо сильніше. Якщо ми хочемо як можна менше додавати зусиль для продувки, то ми можемо використовувати пластикові кульки. Якщо ми хочемо це скомбінувати, то можна використовувати і металеві, і пластикові. Коротше, вони дають вибір багато в чому. Також хочу зауважити, що на багатьох німецьких кальянах, і Вайро не є виключенням, у нас є січення на блюдці. Тобто блюдце просто знімається. Якщо нам потрібно швидко замінити чашу в закладі, наприклад, знімаємо вугілля, знімаємо блюдце з чашкою, проносимо на робочу поверхню, міняємо чашу і ставимо на кальян. Так, в принципі, в багатьох німецьких кальянних це і роблять. По всім канонам сучасності тут також є дифузор. Якщо вам не подобається дифузорна тяга, то дифузор не скручується, а просто перевертається. Тим самим нічого не змінюється в естетиці, а в Європі, як ми знаємо, естетика відіграє досить важливу роль. Тому що всі січення, всі закуточки, всі лінії, все зроблено дійсно на гарному рівні. Я можу сказати, що так, це вартує своїх коштів. Але якщо спробувати все ж таки виявити якісь недоліки в цьому кальяні, перше, на що можна звернути увагу, це ціна. Але якщо дивитись на весь європейський ринок, то 200 євро – це ціна середнього цінового сегменту. Якщо дивитись на задумку, то так, вона досить провокативна, як на мене. Тому що один кальян має використовувати одна людина. І я вважаю це правильним. І не зовсім розумію ці історії про 2-3 шланги. Хочу ще раз повторитися, я нікого не хочу образити. Якщо в Німеччині це популярно, окей. Але, знову ж таки, Вайро зробили досить адаптивний кальян. Якщо ти хочеш, то використовуй його сам, якщо хочеш, то змінюй продувку. Якщо хочеш, тут є багато різних опцій, навіть можна використовувати колби з різною висотою. Єдине, що б я змінив в підході компанії Вайро, це переглянув би комплектацію. Зробив би трішки інші коробки, тому що, погодьтесь, все ж таки приємно, коли шланг фірмовий іде в комплекті. Коли ти не задаєшся питанням, який мундштук придбати. Або карбоновий, або сюди, можливо, з епоксидкою підійде, 40 см, 30. Знаєте, коли я відправляв кальяни Вайро One в Україну, я відправляв їх без мундштуків. І до мене зараз приходять запити. Можна ж придбати в Європі мундштук для Вайро One? Так, можна, але не в усіх магазинах. Плюс потрібно підбирати колір, що це також проблематично. Потрібно зробити просто декілька комплектів. Можливо, навіть в деякі, в більш, скажімо, повні преміальні додавати ще й чаші. Я вважаю, це було б максимально правильно.
Ну а на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Сьогодні у мене на столі був кальян від компанії Vairo, модель Evoke. Що ти думаєш, до речі, з приводу таких провокативних рішень про 2 шланги і більше? Напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво їх прочитати. А якщо це відео тобі сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк, для того, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. Також підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. І можеш вдарити в дзвін, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя Кальян, канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!